На вулиці Дубенській два розтрощені легковики, частина дороги перекрита, працюють поліцейські та рятувальники. Тут сталася аварія із смертельним наслідком. Обидва водії вижили, а 17-річна пасажирка одного із авто отримала важкі травми та загинула одразу. 20-річний Михайло зараз на лікарняному ліжку, у нього закрита черепно-мозкова травма та забій живота. Юнаку важко говорити про те, що сталося із загиблою Марією, вони зустрічалися півтора місяця. З Хрінників їхали, віддихали. З дівчиною? Так. Виїхав. Бусик маленький, пирожок. Там Фіат обло чи що. Навстрічку мені. І став. Сказав, що сонце заліпило. Я вліво дав і виїхав навстрічку, і вийшлося, вдарився в іншу машину. Ну, а куди мені було? Або в нього, або навстрічку. Більш нікуди. Заряд. Він різко рульнув, обігнав цю машину. Потім перестроївся в цей ряд, в свій другий. І коли вже він почав різко вирулювати наліво, то його відкидає в другу сторону і прямо на мене. Ну, там секунди, там нереально було щось втекти чи щось робити. Що покарання там? Хай виздоравлює хлопець і там допомагає тим потерпілим, тій дівчині, батькам. Я якось відчухаюсь. Тут нічого не повернеться. Василя чекає тривале лікування, невдовзі йому зроблять операцію. Чоловік поступав в повній свідомості, такий трошки приглушений. От, на момент поступлення, на вчорашній день діагностовано перелом заднього краю стабулярної западини без вивиху стегнової кістки і ну, численні забої, численні осаднення верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, голови. Тим часом обставини трагічної аварії з'ясовують у поліції. Якщо доведуть, що саме Михайло скоїв ДТП, йому може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі. 16 серпня о пів на четверту дня на вулиці Дубенській у Рівному 20-річний житель обласного центру, керуючи автомобілем Volkswagen Passat B4, не впорався з керуванням, вилетів на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем Volkswagen Passat B6 під керуванням 43-річного рівнянина. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Оксана Бура, інформаційна програма «День».